Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Сьогодні хочемо поговорити про обшуки, про арешт майна та вилучення майна. Гостем нашої програми є адвокат Олексій Магеровський. Доброго дня, Олексій. Наскільки нам відомо, ви не один рік працювали слідчим в органах державної безпеки. Тому, думаю, це питання доволі таки близьке вам. Давайте розпочнемо з того, що таке взагалі обшук. Обшук – це примусова слідча дія, яка проводиться з метою відшукання відомостей про те чи інше кримінальне правопорушення, знаряд його вчинення, майна, яке було здобуте злочинним шляхом, а також встановлення місця знаходження розшукуваних осіб. Якщо коротко, то перед тим, як розпочати обшук, слідчому або прокурору необхідно отримати ухвалу у слідчого судді. Тому він до місцевого суду звертається з відповідним клопотанням про проведення обшуку. Тобто просто так не можна прийти в житло чи на роботу до особи і здійснити обшук. Для цього потрібні відповідні документи, так? Так, звичайно. А ким саме здійснюється обшук? Згідно Кримінального процесуального кодексу України, обшук здійснюється слідчим або прокурором. І розкажіть, будь ласка, щодо чого можна здійснити обшук, щодо якого майна? Взагалі, в ухвалі слідчого судді має бути прописане майно, яке слідчий або прокурор розшукує. Однак, якщо під час проведення обшуку будуть вилучені певні, знайдені відповідно предмети, які заборонені в обігу, наприклад, це там зброя холодна або вогнепальна, наркотичні речовини, то вони підлягають обов'язковому вилученню. Чи можуть прийти до квартири, до помешкання, у якому проживає особа, і здійснити обшук? Якщо є на те відповідні підстави, є ухвала слідчого судді, то це можливо, так. Тобто це квартира, це офісні приміщення, чи що саме за володіння це можуть бути? Взагалі, законодавець передбачає, що це житло чи інше володіння особи. Це приміщення, в яких може проводитись обшук. Тобто, житло, помешкання, в якому особа проживає, інше володіння особи – це може бути гараж, транспортний засіб та інші приміщення нежитлові, скажімо так. І для всього нам потрібна ухвала, так? Так, ухвала слідчого судді необхідна для проведення обшуку. Чи має бути власник даного володіння присутнім під час здійснення обшуку? Взагалі, практика передбачає, що слідчий або прокурор під час пред'явлення ухвали слідчого судді перед проведенням обшуку в квартирі іншому володінні особи, він має переконатись, що це власник чи інша особа, але якщо це не є власником, а просто він в помешканні знаходиться, він так само проводить цей обшук, і в подальшому людина, яка отримала ухвалу, має повідомити власника. Тобто участь власника не є обов'язковою вимогою. А якщо, до прикладу, приміщення взагалі закрите, от, наприклад, немає ні власника, ні когось ще з родичів у помешканні, чи можуть вони зайти і здійснити цей обшук, маючи ухвалу? В такому випадку законодавець передбачає, що слідчий чи прокурор, він зобов'язаний вжити всіх заходів для того, щоб відповідно провести обшук за участю власника чи інших осіб, що там мешкають. Однак, якщо цих осіб там не буде, то він повинен лишити ухвалу про проведення про надання дозволу на проведення обшуку на видному місці і він повинен всі здійснити заходи для того, щоб в подальшому ця квартира, наприклад, якщо це в квартирі обшук проводився, щоб вона не залишилась відкритою, тобто закрити квартиру і вживати заходів, щоб майно, яке перебуває, наприклад, в цій квартирі, воно не підлягало подальшій крадіжці, скажімо так. Скажіть, будь ласка, в який час доби взагалі дозволено проводити обшук? Дозволено проводити у денний час доби, тобто з 22 до 6 заборонено проводити обшуки, однак повинно бути таким чином, що
коли в кодексі чітко прописано, що в час, коли заподіється найменша шкода інтересам особи. Тобто, якщо ж є якісь підстави вважати слідчому, що необхідно ці якісь речові докази, інше майно, яке було здобуте злочинним шляхом, воно може бути пошкоджено, втрачено, то він може його і в інший час провести. Але це лише в невідкладних випадках. Скажіть, будь ласка, які є основні вимоги до проведення обшуку? Нам, допустимо, здійснення відеозапису, чи, можливо, якісь мають бути поняті? Дякую за запитання. В першу чергу, як я вже казав, слідчий або прокурор має пред'явити ухвалу про проведення обшуку. Після цього має, згідно закону, відбуватися постійно відеофіксація цієї даної слідчої дії. На обшуці має бути два понятих. Крім того, ці поняті не мають бути зацікавлені особами. Тобто це не можуть бути співробітники правоохоронних органів, не можуть бути це родичі потерпілого, підозрюваного. Ось. Це особи не зацікавлені. Крім того, можуть залучати захисника. Наприклад, особа, вона має право на те, щоб захисник був під час проведення даного обшуку. Після проведення обшуку складається протокол, в якому обов'язково зазначаються всі дані, які, всі речі, які вилучили. І цей опис, він підлягає занесенню до протоколу. Крім того, копія протоколу, так само, як і ухвала про проведення обшуку, вона вручається тій стороні, в якої проводили обшук. Якщо, до прикладу, прийшли здійснити обшук, і там власник є на місці, ухвалу він отримав, з нею ознайомився, все там вірно і чітко вказано, чи може він попросити чи вимагати присутність захисника і не лише присутність, але й відтермінування початку обшуку до моменту приїзду цього захисника, чи ні? Взагалі, на жаль, в діючому кримінально-процесуальному кодексі цей процес чітко не прописаний. Тобто, має право на захист особа, кожна особа, і вона має право вимагати цього. В кодексі зазначено, що на будь-якій стадії проведення обшуку слідчий або прокурор, він повинен, навіть зобов'язаний, залучити захисника, якого вимагає особа. Однак момент початку обшуку не прописаний. В іншому моменті, якщо ми розглянемо те, що під час проведення обшуку може проводитись особистий обшук особи. В цьому випадку, якщо особа, в якої будуть проводити особистий обшук, вона має право вимагати захисника, і в цей момент тоді через 3 години, їде надається 3 години на прибуття захисника. Якщо за ці 3 години захисник не прибуде, тоді розпочинається проведення особистого обшуку особи. І цей особистий обшук проводиться у відповідному протоколі особистого обшуку. Що таке особистий обшук? Більш детальніше розкажіть нам. Особистий обшук – це обшук особи, тобто в неї перевіряють всі речі, які знаходяться при ній, тобто в кишенях, там, коротко сказати, тобто речі, які вона може особисто в себе приховати на тілі або в одязі біля себе. Крім того, це слід зазначити, що цей обшук, він проводиться в присутності понятих тієї ж статі. І особа, яка проводить обшук, теж повинна бути тієї ж статі з особою, в якої проводиться цей особистий обшук. А на це потрібна якась окрема ухвала? Ні, цю під час проведення обшуку в помешканні чи іншому володінні особи слідчі або прокурори, вони мають право проведення цього особистого обшуку. Якщо вони будуть вважати, що є достатні підстави, вважати, що та чи інша особа, яка знаходиться в даному помешканні, вона має на собі певні предмети, які можуть мати значення для кримінального провадження. Тобто в ухвалі не обов'язково має бути вказано чітко можливість проведення особистого обшуку, так? Так. Не має бути цього вказано. Немає. Це слідчі або прокурор, вони на місці. Це приймають рішення таке. А якщо, допустимо, особа, у якої проводиться обшук, не згідна з якимись діями поліцейських, що їй робити у такому випадку? В першу чергу, звісно, треба
перевірити ухвалу. З цього я би рекомендував розпочати. Тобто перевірити взагалі, чи правильно написана адреса в ухвалі. Хто цю ухвалу пред'являє. Тобто потрібно перевірити, чи дійсно це є той слідчий чи прокурор. В подальшому під час проведення обшуку дозволяється, і це є вимога кримінально-процесуального закону, щоб в протоколі такої слідчої дії вносились всі заяви, скарги, зауваження. Це буде видно, коли особі нададуть в подальшому копію цього протоколу. Крім того, залучення захисника, як я вже казав, воно можливе на будь-якій стадії проведення обшуку, і на цьому теж слід наполягати. Тобто, якщо в особи є якісь, скажімо, претензії, зауваження, тоді ці всі зауваження, вони мають бути прописані особою у протоколі обшуку, так? Так, особа, яка проводить протокол обшуку, вона зобов'язана всі зауваження, скарги записувати в протокол обшуку. Скажіть, а хто взагалі по закінченню обшуку повинен підписати даний протокол обшуку? Протокол обшуку підписується всіма учасниками слідчої дії. Тобто, в першу чергу, звісно, це особа, яка складала даний протокол, це особа, яка проводила обшук, це слідчий чи прокурор. Обов'язково поняті, вони повинні бути протягом проведення всієї слідчої дії. Також вони підписують особа, у якої проводили дану слідчу дію, це власник або інший володілець приміщення. Так само в кодексі записано, що інші особи можуть бути присутніми під час обшуку, тому всі особи, які були в цьому помешканні під час даної слідчої дії, вони вносяться в протокол і підписуються. В разі, якщо особа відмовляється від підпису, тоді за участі понятих обов'язково слідчі чи прокурор вони вказують, що особа від підпису протоколу відмовилась. Зрозуміло. Розкажіть також, чи можна взагалі цей період обшуку переривати на якісь перерви, там, допустимо, якщо він триває більше 10 годин, чи можна там усім піти на обід? Ну, от, чи є поняття таке перервати процедуру обшуку? Дякую за запитання. Такої процедури немає, тобто обшук – це примусове, і це гостра слідча дія, яка проводиться з моменту його початку і до завершення. Тобто в кодексі не написано перерви під час проведення обшуку. Крім того, якщо особа, наприклад, має намір вийти з приміщення, її слідчий це забороняє робити. Крім того, якщо особа не хоче відкривати те чи інше приміщення, то слідчий має право відчиняти будь-які там кімнати, наприклад, сховища. Тобто він має право доступу до будь-яких речей у даному помешканні, на яке дано дозвіл на проведення обшуку. А чи є якісь обмеження щодо тривалості проведення обшуку? Він може тривати максимально скільки? Добу, дві, три? Законодавець не передбачає таких обмежень, однак після проведення, після досягнення мети обшуку, тобто якщо слідчі чи прокурор відшукали необхідні предмети, необхідні там знаряддя вчинення злочину чи встановили місце знаходження розшукуваних осіб, вони його зобов'язані припинити, закінчити. Які можуть бути наслідки обшуку, якщо, допустимо, виявили якісь речі, які потрібні, так, для дослідження у даному там кримінальному провадженні, чи можуть ці речі бути вилучені? Так, вказані речі, вони вилучаються протоколом обшуку, і в подальшому слідчий звертається до слідчого судді у суд з клопотанням про арешт відповідного майна. Якщо ці речі вилучені з обігу, то з таким клопотанням звертатись не потрібно. І відповідно особа, в якої були вилучені дані речі, вона може його оскаржити, так? Особа повідомляється про те, що
буде розглядатись у слідчого судді відповідно клопотання, і після цього повідомлення вона повинна з'явитися в суд і надати свої аргументи про те, наприклад, яким чином вона отримала це майно. Це може бути, наприклад, якщо слідчі або прокурор розшукували грошові кошти, які нібито вони вважають були отримані злочинним шляхом. Вона має пояснити джерело походження цих коштів. Ну, це як для прикладу. Але це вже в судовому процесі. Так, це в судовому процесі з фіксацією судового процесу. Так. Процедура проведення обшуку, вилучення майна доволі така складна і довготривала. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, варто залучати адвоката до цього процесу? Так, звісно. Я вважаю, що це примусова і гостра слідча дія. Вона може бути досить тривалою в часі, і, на жаль, права особи можуть бути в даному випадку порушені. Тому законодавець чітко передбачає те, що особа, в якої проводиться обшук, вона має право на адвоката, на захист, і так само вона має право вимагати присутності адвоката під час проведення даної слідчої дії. Крім того, законодавець передбачає, що під час вже проведення даної слідчої дії обшуку адвокат може з'явитися і бути присутнім на будь-якій стадії обшуку. Тобто, з моменту, наприклад, якщо обшук вже розпочався, там, умовно, о 8-й ранку, якщо адвокат прибуває в 9-й, то слідчі чи прокурор, вони зобов'язані надати йому можливість бути присутнім на даній слідчій дії. Декілька рекомендацій нашим глядачам. Дякую. Перше, це, звісно, хотілося б, щоб не потрапляли в такі ситуації. Це не найприємніша процедура проведення обшуку. Однак, якщо така ситуація сталася, необхідно, в першу чергу, уважно перечитати ухвалу про проведення обшуку, перевірити посвідчення співробітника, який пред'являє дану ухвалу, і вимагати присутності адвоката. В подальшому необхідно буде знайти понятих. Поняті можуть бути це сусіди, наприклад. Можливо, це будуть особи з вулиці, яких залучили співробітники правоохоронних органів. Однак в будь-якому випадку це не мають бути зацікавлені особи. Як я вже казав, це не мають бути там родичі потерпілого, родичі підозрюваного, а також співробітники правоохоронних органів. Крім того, під час проведення обшуку необхідно постійно перебувати біля слідчого або прокурора, дивитись, які саме він речі вилучає, наголошувати на тому, що речі, які він вилучає, щоб він їх записував в протокол, і в разі недотримання ваших вимог відразу зазначати це зауваження з подальшим внесенням в протокол. Ну що ж, дякую вам за доволі таку цікаву бесіду. Будь ласка. Отже, сьогодні у програмі «Ваше право» ми з вами спілкувалися, що таке обшук, що таке вилучення майна та що таке арешт майна. Гостем нашої програми був адвокат Олексій Магеровський. До нових зустрічей!